Друзі, всім привіт! З вами 2D, 2 Дімон. Да. Команда 2D, 2 Дімона. Ну що, ми знаходимось на Десні, знаходимось на місці, де були останній раз, але в нас лишилось дуже багато відкритих питань стосовно останньої рибалки. Які треба прорибалити. Треба прорибалити, та, до речі, тут, ну, ми ловили, скажімо так, на... Що, жерех? Да. Ми ловили на участку десь метрів 100 і більш далі нікуди не ходили, тому що були трохи, був у нас скорочений такий час риболовлі. Сьогодні ми приїхали раніше, взяли багато різних снастей, взяли ультралайтові палки. Там ми майже всі тести перекрили. Да, всі тести. Взяли спінінги довжиною 2,75 метра. Тому сьогодні будемо пробувати також дальняк, шукати корчі, використовувати дропшот. Взяли вольфрамові кастмастери, взяли тейлспінери, джигі, коротше, все-все-все. Навіть вирішили з Димоном, що поясні сумки – це замало. Так, у нас ще є сумка. Да, і тому беремо з собою торбу і будемо з нею ходити по берегу, бо хочемо мати по два комплекти снастей, бо останнього разу працювала і дистанція, і ближня бровка. Да, і ближня бровка працювала, але дистанцію ми повністю не змогли попрацювати, тому що були спінінги тестом до 14 грамів, а цього недостатньо. Тому сьогодні трохи переробили наші комплекти. Коротше, погнали рибалити, позаду нас літня Десна, важка річка, але дуже цікава і дуже гарна. Так, і дуже рибна. Ми поки розмовляли, там уже раза три, мабуть, жерех плескався. Тому навіть і кренки в нас є. Коротше, будемо дивитись, да, по рибі і вам, як завжди, про все докладно розповідно. Так, погнали. Ось, дивіться, друзі, ми з тіньової сторони. Тут тарзанка є, дуже такі круті берега. І, до речі, на що маєте звертати увагу, коли ловите на таких середніх річках з досить потужною течією, що цей берег в нас, де ми стоїмо, крутий. Бачите, ось спуск до води. Типа тут треба дуже обережно спускатися. І, а вже ж глибокий. А той берег, де повертає ріка, він більш такий пологий та мілкий. Тобто там глибина в нас десь метра 3-4 максимум, а тут в нас під ногами вже метра 4-3, а з викиду 10-12. І є тут копані такі нори, є корчі. Коротше, будемо зараз мандрувати по річці і щось ловити. Ну і, до речі, стосовно комплектів. Це фуего дайва довжиною 2,74 з 5000 катушкою, жилка 0,6 по японській ПЕ-класифікації. І сьогодні хочу потестувати, давно я вже дивився на цю палочку, це нова фінеза ST Limited прототип або прототайп довжиною 2,42 і з тестом до 15 грамів. Тут в мене катушка 2,500 і жилка теж 0,6. Хтось скаже, що товста для такої вудки, але ми на Десні, тут дуже важкі умови, тому буду сьогодні використовувати 0,6. А там подивимось, в мене є ще одна катушка з 0,4 жилкою, тому якщо щось мені не сподобається, то буду міняти. Ну що, пішли, друзі, річка чекає. Yeah.
дивись, качки сидять, гріються. Ну, ми їх трохи понервуємо. Опа. О. Ага, погнали. Дуже цікаве місце, такий чистенький пляжик, пісочок. Зараз тут будемо пробувати. Я сюди поставив на довгу вудку 19 грамів і таку об'ємну приманку 2,75 дюйма, але бачите, з таким товстим-товстим тілом. Вона дуже гарно зависає, бо вага велика і так приліпає. А сюди 4 грама на вольфрамі і маленький віберхвост. Зараз будемо щось тут експериментувати. О, а тут досить прохолодна водичка в тіньочку. Як вчили спортсмени, що спочатку пробиваємо коротку дистанцію в ногах, потім будемо прошвирювати дальняк. І так будемо на кожному місці. Може, там якась на дальній бровці коряшка або ракушняк. Але тут так під берегом досить глибоко, 4 грами підвисає. Це подача. І це щука, бо йде наверх. І досить непогана. Так влупила. Ай-яй-яй. Щось там. Не хоче підіймати це. Щучка. Щучка. Деснянська щучка. Дивіться, яка гарна. Вау! Екшн! Екшн-контент! Прикольно. Та що таке? Ось, друзі, така гарнюня. Ну, десь така кілушка. На 4 грама, на 2,75 Fishing Drags. На одинарнику, до речі. Дімон, кльово ж? Залік. Залік. 50. А? 50. Може, і 50, да. Ну, це з човна залік, але з берега ж там же нема такої теми, як залік. Оп. Дивись. Ага, під дерево стало. Клас. Ну, з почином? Так, з почином. Поздравляю. До речі, що хочу сказати. Вже десь рибалок 5 я ловлю на флюр Прорекс. І
Дуже міцний. Це в мене діаметр 0,23, якщо я не помиляюсь. І бачите, він посікся зі щукою. Вже ж приманка була не в роті. Але він витримав. І вже це не перший раз. Дуже довго тримає. Він дуже жорсткий. От. Але щуку тримає. Зрозуміло, що це не для щуки. Діаметр ми більш розраховуємо тут судака, але ще подивимось, що ми тут знаємо. Хаба, Дімон, 2-0. Ти що? Я сплю. Спиш ще? Так. Ми ж вдень приїхали, ми ж не зранку. Я теж так хочу. Ну. Друзі, той же самий монтаж, 4 грама, на тому ж самому місці практично. І малий судачок деснянський. Клас. Дуже прикольна, дуже чуттєва вудка, дуже. Я просто в захваті. Ну, прикольно, прикольно. На короткій дистанції були в мене ще два клювання таких дрібних, таких тік-тік, майже, я би сказав, окуневих. Але я так думаю, що це дуже дрібний судачок, бо, як бачите, він тут у нас є. Щось напетляв. До речі, дуже... О! Ще тичка. І така легка-легка, але не засік. Тому що було схоже на підкид. Стосовно чуттєвості, дуже часте питання, а від скільки грамів працює це вудлище? Друзі, ви маєте розуміти, що дуже значним чином впливає на чуттєвість вашої снасті товщина жилки. І чим... О, бачите, я ж кажу, що було клювання, стягнув. І чим... тончіша жилка, тим буде чутливіша ваша снасть. Тобто, насправді, якщо ловити на 4 грами, тут на десні, ну, взагалі, не тут на десні, а взагалі ловити на 4 грами, то треба використовувати, ну, я би сказав, не товщу, ніж 0,4 по ПЄ класифікації. 0,4-0,3, якщо ви там спортсмен, або вам треба дуже далеко кидати, використовуйте 0,2. Бо чим далі стоїть риба, чим далі клювання, тим менша чутливість. Звісно, що коли під ногами клює, то все краще відчувається. От, тому, якщо ловите на ваги там 3, 4, 5, 6 грамів, то використовуйте тонкі жилки. Ну, бажано. Зараз ми говоримо про берегову ловлю. От. А якщо ловите там на 15-20 грамів, то взагалі немає значення, яка жилка. Але я на фуега
на довгу вудку поставив 0,6, тому що мене дуже цікавить дистанція закиду. Тому це така грань між чутливістю, дистанцією і так далі. Треба балансувати, що ви хочете отримати від вашої снасті, то і робіть. Є така золота середина 0,6-0,8. Це такий класичний розмір з берега. Але, звичайно, якщо ви там ловите, я не знаю, десь біля канави, дистанція невелика, може бути гарна риба, то, звісно, краще використовувати товсту живку. До речі, друзі, хочемо зараз з Дімоном трохи поспорили. Ну, не поспорили, а питаємось зрозуміти, яка дистанція, бо летить дуже далеко. Зараз буду рахувати. 2, 3, 4. Ну і ми порахували, що в мене вийшло 79 обертів. Котушка 5000 вимотує 87 сантиметрів за один оберт. І це в нас виходить десь під 70 метрів закид на 19 грамів вазі. І приманка там ще грамів 7-8. Отакі справи. Тобто 70 метрів на 20 грамах, ну, на джигу, я думаю, що це дуже гарна дистанція. Я кидаю реально на середину річки і докидую до дальньої бровки, але жодних контактів поки що нема. І ми будемо планомірно двігатися далі. У нас, бачите, скільки там ще йти, аж до поворота ми плануємо сьогодні дійти. До куди? До Києва. До Києва? Ні, Київ в той стороні, Дімон. Фух, ну що, я знову в'яжусь, друзі, вже, мабуть, раз 10-й. Дімон, я пропоную... Леший, так, ну важко ходити. О, прикольно, яйця. Я пропоную піти на початок, бо ми вже так гарно протопали по річці. Пообривались гарно, жодного клювання не заробили ні з дальняка, ні з коротка. Ближняка, да. І я думаю, що ми маємо повернутися для того, щоб пішли. Щось під вечір ухватити тут, там, де були якісь потуги. Їх раз, два, три. Сім штук. На, знову сидять. Вони тут живуть. Ну що? Опа. Зараз попрацюємо. Бачите, навіть який я джихріг змонтував. 40 грамів. До речі, тестував фуегу, яка до 30 і 40 швиряє без проблем. А та, що в Дімона до 25 грамів, 30. Там 30, і це, ну, десь так вже її кінець тесту реального. От. До речі, це була... Ой. З одних цілей потестувати ці палки, бо скоро осінь,
треба бути готовим. От, тому що з берега треба щось таке далекобійне на осінь і під хороші ваги, бо це влітку риба ловиться в ногах, а пізніше по холодній воді вже буде важче щось гарне спіймати так. А ми починаємо вечірню сесію на провірених точках. До речі, що цікаво, от це стосовно літньої ловлі на Десні. От тут, де ми спіймали, тут невелика глибина. А чого ми так далеко пішли? Бо там дуже близько до берега вище по течії канава. І я думав, що по канаві буде риба. Але, як вже казав, жодного контакту. От. А тут на мілячку, як бачите, було. Та ще подивимось, що може бути. GoPro, знімай відео. Фух, ось бачите, така фігня майже цілий день. Хтось каже, офсетні гачки треба ставити. А не двійники, як ви ловите з двійниками? Я вам хочу сказати, що коли така ціпа, як тут на Десні, то, на мою думку, офсетний гачок до одного місця. От, він може і спасає трохи, але він і ліквідує можливість зачепити рибу, тим паче, що її не так багато. Тому в'яжемося. В'яжемося. До речі, давайте спробуємо нагадати, як в'язати швидко флюрика. Взяли флюрик, в'язали тут вузол. Звичайний стопорний вузол. Ось такі. Затягнули. От. І накидуємо петельку. Прижимаємо. І обмотуємо 5-6 разів навколо флюрика перед цим вузлом. І продіваємо вузол у цю петельку з нашої жилки. Потім затягуємо. Хопа. І все. Це така удавка, яка просто впирається в цей вузол. Швидко, дуже ефективно. Він гарно тримає цей вузол. От. Може він не має там гарного вигляду або не компактний, але я не замотую ніколи в кільця вузол на стику флюра з жилкою, тому я за це і не переживаю. Але звісно, якщо ви використовуєте більш тонкі січення флюрокарбону, наприклад 0,16, 0,14 і робите вузол морква, то на таких діаметрах можна замотувати в кільце. Але
я в'яжу. Зараз подивимось. А, 0,3. Я вам казав на початку, що 0,23. 0,3 флюрик. Його не можна запускати в кільця на таких делікатних снастях, бо фінеза має дуже тонесенькі кільця і можна просто зламати кінчик. А зараз щось змонтую. Будемо намагатись щось спіймати і далі. Торчить. Бачите, от точка і працює. Де шпротик. Де є риба, вона клює. Поки Дімка там щось кохані смски друкує, другий Дімка ловить шпротів. Я поставив отак. А? В баночку, да, від майонезу. На червячка такого трьохдюймового від того ж самого бренду Fish & Drugs. І на 4 грами, друзі. От не знаю, не знаю. Чи не знайшли ми сьогодні рибу, чи щось не те робимо, чи її тут дійсно нема в кількості і нормального розміру, але тут. Коли вже так після жовтня місяця я з човна ловив хороших судаків, але і такі ловились, звісно. Але з човна то інша історія і інша доступність до місць ловлі. Бо з берега так, на жаль, не половиш. Ну що ж, друзі, наша риболовля підходить до свого логічного кінця. Вже вечеріє, нам ще треба їхати. До речі, ми були недалеко від Києва, десь 20-25 кілометрів. Дімоном там щось вже скручує. Розкручується, да. Така дуже важка історія, але дуже оправдовано, тому що коли їдеш на нові місця, будь готовий отримати результат нуль. Взагалі, що ми сьогодні і отримали? Ми половили трошки на одному місці і весь день просто пошлялись по Десні. Не то, що риби не бачили, клювань не бачили. От. Але дуже прикольно, потестували, так сказати, на осінь важкі вудлища, щось там собі примітили, вирішили. От, я вважаю, що для Десни, Дніпра, Фуегі 9-футової 5-25 по тесту отак от за глаза, 30 грам вона тяне, на низах вона, ну, я вважаю, що не потрібно таке вудлище на низах, але там, якщо захочете покидати 10 грамів, то буде окей. Такі вудочки беруться для вагів 10+. От, тому декілька питань і цілей цього виїзду ми вирішили. Подивились, що там вище по течії на Десні. Нема там що робити. Принаймні зараз влітку там вузька річка, канава під берегом, але хижої риби там нема, або може вона не клювала сьогодні. Але я думаю, що її більш там нема, ніж вона не клювала, тому що там може бути просто таке прохідне місце, попав, не попав на ход риби. Ось так от. Ну і все, я з вами прощаюсь. Дімон, я також прощаюсь. Дімон взагалі сьогодні повний. Повний Дімон, да, повна баранка. Ну, як я і казав, ми були готові до такого результату. Все, друзі, па-па. З вами був Дімон, Берег Фішинг. Па-па.